Ой, мать, what's up? My name's Anton. На вулицях міста дивно. Це смог? Покришки? Твої дедлайни? Або marijuana? This is unacceptable! Так би сказала твоя вчителька в школі. Тому ти досі не знаєш, як говорити про це англійською. Не смієшся над жартами в кіно. А в Амстердамі купуєш тюльпани. А я тобі так скажу. Час виправити це. В англійській мові існує безліч сучасних еквівалентів слова marijuana. Давай почнемо з найпопулярніших. Weed. Словник твоєї вчительки скаже, що weed – це бур'ян. Добре, що Майлі більше напалить бур'яни, да? Did you stop smoking weed? I did. Well done, girl. Well done. Наступний синонім – pot. Горшечок. Джиммі у своєму шоу питає людей про опалювання горшків. Tonight's question is, have you ever smoked pot? Добре тобі відомі слова, як green, grass, tree, herb, також є маскуючими синоніми. Отож, слідкуй за контекстом розмови. Є ще сленгові слова, такі як dope, ganja, hash, toke, стареньке reefer і ласкаве Mary Jane. So is that a joint? Or is it a cigar? Ілон Маск питає, so is that a joint? А в продовженні інтерв'ю дізнається, що це blunt. Так в чому ж різниця? Дивись, joint загортають у cigarette paper, а blunt загортають у tobacco leaf. А ще існує spliff. Це mix tobacco, weed, загорнутий у cigarette paper. We smoked a giant blunt on stage. Марк у своєму інтерв'ю зізнається, що оцінив жарт колег, які засипали йому марихуану замість табаку. Щоб передати свій стан, актор каже, окей, okay, that's enough. I'm so stoned. Він відчув дію і йому вже достатньо. And you say, okay, that's enough, I'm so stoned. I'm stoned. Є ще інші варіанти. I'm baked. I'm doped. I'm blasted. Зверни увагу на вимовлення закінчень. I'm stoned. I'm baked. I'm doped. I'm blasted. Ну і найпопулярніше. I'm high. There's a reason for that. Yeah. I was high. Пам'ятай, ми не закликаємо тебе порушувати закон, але надаємо можливість говорити та розуміти інших.